Вітаю! Мене звати Марія Ліславська і це «Арт-ефір». Сьогодні у нас незвичайна тема, ми поговоримо про арт-терапію. Існує такий напрямок, і це дуже цікаво, я для себе його, наприклад, тільки відкрила. І тема, знаєте, буде такою дуже доброю, тому що ми поговоримо про добрі справи, які в контексті новорічних свят, різдвяних свят будуть, знаєте, навіть такими дуже теплими для душі. Пропоную подивитися сюжет, який я підготувала, тому увага на екран. Виявляється, творчість може бути справжньою терапією. Це не просто малювання. Арт-терапія – це один з напрямків психології, який має потенціал творчості, але це творчість, яка йде з глибини. Коли ми вже бачимо створену свою роботу, ми можемо по ній працювати і проходити оцю саме етапи терапії. Це Юлія Король, засновниця сімейного центру арт-терапії. Тут займаються передчасно народжені дітки. Дуже часто передчасні пологи впливають на те, що дітки, на жаль, отримують статус інвалідності. Ми також стикнулися з проблемами. У нас затримка у Ани була мовлення. Так, ми почали працювати з фахівцями. І одного разу наша психолог, логопед, мені розказала за арт-терапію, що є такий класний напрямок психології. Він дуже добре має напрямок і розвиваючий для діток, і психокорекція. Юлія створила цей центр, бо на власному досвіді знає, що таке передчасно народжене немовля. А так сталося в моєму житті, що я стала мамою передчасно народженої дівчинки Анни. Все, що з якими труднощами, перешкодами я стикнулася, через яку біль, страх пройшла моя родина. І поступово, проходячи всі ці етапи, одного дня я зрозуміла, що я вже маю шалений досвід як мама. Донька Юлії народилася на 27-му тижні вагітності. Вона важила лише 1 кілограм і 400 грам. Цілих 2 місяці дитину виходжували в лікарні, перш ніж виписати додому. Найтяжче це було спускатися в реанімацію до своєї дитини. І коли заходиш в реанімацію, ти не знаєш, що тобі зараз скажуть в цей момент. Чи все добре з твоєю дитиною, чи вона дихає, чи її вже, на жаль, немає. Оце найстраще, що всіх мам лякало, коли вони стояли перед цими дверима. А далі безкінечні медикаменти, реабілітація, психологи, дефектологи і невідомість. Які ще наслідки будуть у майбутньому від передчасних пологів? І оці 24/7 з дитиною, всіх цих проблемах, це йдуть і страшні витрати, і фінансові, і емоційні. Жінка не має можливості працювати і заробляти кошти, бо передчасно народжені діти здебільшого отримують статус інвалідності і не можуть відвідувати звичайні заклади освіти та садочок. На жаль, більшості родин татусі не витримують. Вони йдуть із родини, а мама залишається сама з дитиною. Один на один, і тоді взагалі, ну, вона вже себе як жінка, вона просто себе втрачає. Вона вже не відчуває себе як особистість. Саме для таких жінок і створено сімейний центр арт-терапії. Абсолютно безкоштовно, один раз на тиждень вони разом з дітьми відвідують заняття. Саме основне, от яка була основною метою, це об'єднати мам, щоб кожна із них мала свою цю спільноту, щоб вона розуміла, що вона не одна така. В першу чергу це виговоритися, і їх почують ті, яким це також важливо, яким також це болить, і вони можуть знайти своїх оцю свою спільноту, оце тепло і розуміння, і підтримку саме основне. Кожна така зустріч обходиться центру в 1500 гривень. Це повністю благодійний проєкт, тому потрібно було шукати на нього кошти. Врешті-решт народилася ідея створити благодійний магазин і продавати товари ручної роботи. Я можу і допомагати нашим майстрам, беручи у них їхні товари, так, ручної роботи, і це завжди зроблено з любов'ю, теплом, все, що руками. І з другої сторони, невеличку націночку робити і цей прибуток спрямовувати на підтримку свого сімейного центру арт-терапії. Ось таких лялечок роблять іменними для маленьких поспішальчиків. Навіть колір волосся підбирають, як у майбутньої власниці. Юлія теж має таку. І вона надає сили не зупинятись на досягнутому,
а продовжувати цю шляхетну арт-справу. Це моя імена, така подружка, і вона мене надихає, і завжди вона мене стоїть на підвіконні, і я кожного ранку прокидаюся, і я розумію, що я роблю, що цей світ може сьогодні зранку наповнити чимось прекрасним. Дуже шкода, що немає реакції героїні під час сюжету. У тебе сльози в очах. І я тобі скажу чесно, я теж пів сюжету сиділа і ледве стримувалась. Тому що я теж мама і, ну, якби, можу в якомусь сенсі зрозуміти. Так? А чому ти плачеш? Ще болить? Ні, я просто від щастя, скільки ми робимо хороших справ. Тобто, коли бачиш резюме, воно наповнює, так? Так, реально, піднімає крила. І коли готувалася до ефіру і відправляла фотографії, і я як передивилася, що за 2,5 місяці ми стільки зробили, дітки зробили стільки прекрасних робіт, мами, ці обличчя на фотографіях, на відео, і я тільки приземлилася і усвідомила, скільки хорошого за 2,5 місяці ми змогли вже зробити. Так? Лічка, я не знала, що 2,5 місяці. Я думала, ви там десь рік існуєте. Ні, ми відкрилися, сімейний центр арт-терапії. 10 жовтня ми провели 2020 року першу зустріч. Слухай, ну дійсно, це і я дуже просто круто. Дивлюся, скільки ми вже зробили, і це мене настільки наповнює, і я розумію, що я правильно рухаюсь. На правильному шляху. Так. Ручки тебе потримає, ти умнічка, молодець. Я, просто... я рада, що це сльози щастя, щастя, а не це навпаки. Дуже, це сльози реально щастя. І ну, просто переповнюють емоції настільки, що світ можна міняти. Знаєш, ми для тут, цього... на цьому дивані, говоримо про різні речі, але проект називається «Арт-ефір». І, відповідно, ми говоримо про те, що дотично до світу арту, світу мистецтва. І для мене це було щось абсолютно нове. Арт-терапія, тобто це і арт разом із психологією. Щось геть нове. І ми завжди говоримо тут про те, що арт як такий, чи то живопис, чи то музика, скульптура, все, що завгодно. Всі митці мені кажуть про те, що головне – це зробити цей світ краще, передати певний меседж, передати певну якусь посил, так, те, що є всередині. І зробити так, щоб людина взяла оцей шматочок позитиву, якогось, якийсь такий промінчик для себе. І я так розумію, що арт-терапія – це якраз от прям, от прям попадає в ціль. Розкажи більше, от що це таке? Тому що ми зовсім трошки торкнулися цієї теми в сюжеті. Ну, я скажу дуже просто, це зцілення творчістю. Це реальне зцілення творчістю. Тобто творчість яка, може зцілювати. Да, яка лікує і яка надає сили, і без жодних втручань медичних все можливо зцілитися за допомогою творчості. Розкажи от про сам процес, як це відбувається, і от як воно? Ну, що конкретно відбувається з людиною, що вона робить і як це на неї впливає, за рахунок чого це зцілення? Зцілення йде за рахунок того, що коли ми проводимо творчі зустрічі, да, ну, напрямків арт-терапії є дуже багато, так, це і малювання, і ізотерапія, і музикальна терапія, і пісочна терапія. А я думала, що це тільки малювання. Ні, в арт-терапії дуже має багато напрямків, да, векторів, так, і це і це і вовна, так, і тканини. Ми застосовуємо будь-які матеріали. Так? Це дуже класно ландшафтну терапію проводити. У нас є в планах це на живій природі, так, десь в парках, в лісах виїжджати. Це взагалі дуже лікує. Ну, коли ти в процесі сам збираєш ці матеріали, готуєшся, а потім створюєш творчий продукт. Просто арт-терапія – це неважливо, який результат. Ми його не оцінюємо. Тут немає якоїсь такої чіткої структури. Естетичної типу сторони. Гарно сторони... це чи це не так, гарно? Це так, це те, що ти відчуваєш, це те, який ти є зараз. Угу. Да? А більшості, які ми є зараз. Ми ставимо перед собою завжди якісь внутрішні бар'єри, так, якісь перепони, нам дуже тяжко відкриватися. Так? Ми з часом стаємо зацементовані. А арт-терапія вивільняє наш стан. Ми вивільнюємо свої емоції і запускаємо
енергію, наповнюємо себе хорошим, чимось прекрасним. Да? У нас виростають реально крила. І ми рухаємося, дає нам змогу рухатися. І я завжди кажу, арт-терапія – це не про результат. Тут немає естетичного і правил, які ще це має бути обов'язково тільки там так і все. Чим це відрізняється від того, що людина сама для себе сіла, помалювала, поліпила? І от яка роль арт-терапевта в процесі? Роль арт-терапевта – ми по самій творчій роботі, коли наш клієнт там, або наші мами, дітки створюють вже роботу, ми їх проводимо, задаємо їм питання, да, відповідні. От. І намагаємося їхню свідомість відключити, щоб вони включили свою підсвідомість, і з них виходило те, що вони в собі блокують, да, те, що ми собі забороняємо, що ми виростаємо, і в цьому буденності ми настільки всіх своїх страхах, якісь переживаннях, так? Ну, навколишній світ наш, він диктує іншим, так? І ми якось намагаємося підлаштуватися там під обставини. А тут ми можемо повернутися до себе як особистості і нести в світ те, що є в нас. Для тебе оцей центр, це ж і твоя терапія, так? Так. І тільки, як нас вчили на курсі річному арт-терапії, наші вчителя, і я теж притримуюся цієї думки, тому що всі знання, які я беру, я обов'язково їх практикую, я їх не залишаю в собі, і я хочу сказати 100%, що через доторкання до інших людей ми стаємо собою. Тобто ми проживаємо через... Стати щастям для інших – стане щасливим і ти. Стати причиною, да, щастя для іншої людини, стане щасливим і ти. Глибоко. 2,5 місяці. Так. Ти відмотуєш плівку назад. Твоє життя. Ти з дитиною постійно 24/7. 2,5 місяці назад. Юлія Король. І от зараз. В чому різниця? Нарешті дуже люблю почути своє ім'я Юлія. Так? Я себе взагалі не сприймала якось, сторонилась навіть свого ім'я. Навіть таке в мене було. Ти себе так наказувала, вважала за щось винною? Так, винною. І дуже багато було, як у жінки, да, що от я винна, що так все сталося, що це якась я не так, що я якась не така, що я нездорова. Ну, дуже було багато самокритики. Да, критики стільки було, що просто, да, що я не до як жінка, як взагалі особистість. А зараз? А зараз як? А зараз переді мною сидить гарна, впевнена у собі жінка від якої пре-енергія просто. Якій нарешті подобається чути своє ім'я і сприймати себе як жінку, в першу чергу, як жінку, як особистість. Це так зворушливо. Я дуже сподіваюся, що зараз це почують ті, кому це важливо. Ті, хто, можливо, в якійсь схожій ситуації. Тому що таких кризових ситуацій їх багато. Так. Це не обов'язково саме така сама. І я думаю, що дуже хочу, щоб ці слова зараз почали діятися на ті, кому це потрібно. У нас дуже багато речей, які ти принесла. Давай пройдемось по них, тому що боюсь, що можемо просто не встигнути. Нагадаю глядачам, що за умовами нашого проєкту гості приносять знакові для себе речі, тобто ті, які відбилися у них в душі, в пам'яті, які для них означають якийсь певний період в житті, якийсь крок, якісь зміни, якісь інсайти, ще щось. Те, ким є зараз в цій точці переді мною ця людина. Так, я як мама одразу побачила ці чудові підгузники. Можна трошки ближче от разом, да. Угу. Я так розумію, що це Анна. Анна, так. Так, це нам десь місяць, тому що ми перебували на другому етапі виходжування, десь близько 1,5-2 місяці. Тобто, я так розумію, це такий самий підгузник? Так, так. Так. От зверніть увагу, от який він маленький, так, порівняно зі мною, і виходить, що він от на грудях у дитини фактично, так? Так, манюсечко. Нульовочка.
Нульовочка. Тобто менше не буває. Ну, зараз вже компанія, да, зразу. Яке воно малесеньке. Я не знаю, чи буде так екран передавати, але це як на лялечку. Так, так. От тому і ідея з лялечками. Тому, і ідея з лялечками, відповідно, логічно. Ну, звичайно, тобто цей етап, він змінив тебе. А ким ти була в минулому житті? В тому, до цієї історії. До цієї історії. Ну, я працювала фінансистом завжди в державних установах. Тобто я взагалі жодного відношення не мала до творчості. От, але, ну, знову ж таки, в дитинстві, в юності були там спроби, так, доторкнутися до творчості. Але, знову ж таки, було не модно, було не в тренді на той час. От, хотілося йти там за подругами, знову ж таки, закривати в собі свої таланти, да, закривати те, що подобається тобі, йти за якимось завіюванням там трендів, да, як, щоб тебе там не усміяли твої однолітки. І знову ж таки, починаючи вже з юності, ми дуже багато що в собі закриваємо. Да, тому що ти будеш виділятися, ти будеш якимось не таким особливим, да, якщо ти там якось проявишся. І вже звідти, у більшості нас це вже йде звідти. З юності ми хочемо бути як всі, а не тими, хто ми є насправді. Не тими, хто ми є, да, насправді. Знаєш, я дуже вірю в те, що ситуації нам в життя приходять, тим більш складні, не просто так. Ми вчимось, от, наприклад, я завжди, у мене спрацьовує психосоматика, що коли я дуже втомлююся, захворіваю, і організм мені вже каже так, не хочеш відпочивати добровільно, будеш відпочивати примусово. Відповідно, тебе життя привело в ту точку, де ти є справжня. Справжня, так. Я завжди мріяла допомагати іншим. Да? Я була, ну, емпатична, да? Співчутлива. І знову ж таки, були навіть зі сторони всміювання. Ну як це там? Ну що ти там можеш? Ну, навіщо тобі це потрібно? Так? Але з часом, да, постукались там в двері і сказали, ну, ти маєш іти, да, за своїм призначенням. Ну, не хочеш сама, значить, прийдуть ті ситуації, які тебе навчать. І от моя Анна мене навчила бути тим, ким я є. Клас, клас. Це, почнемо з цього, так. Свідоцтво. Так. Що це за свідоцтво? Це свідоцтво підвищення кваліфікації, так, це мій річний курс арт-терапії. Знову ж таки, Анна моя займалася з педагогами, логопедами, психологами. І якось в розмовах декілька разів вони згадували за арт-терапію, що це дуже корисно, це хороший напрямок, і корисно було б і мамі з дитиною попрацювати вам в такому напрямку. І я просто почала в свій час шукати інформацію, десь більше року я вишукувала, вичитувала, цікавилася. От, і одного дня мені висвітилась рекламка одної з відомих і потужних шкіл, яка не тільки в нас в Україні, а й за межами України. І вони мені відгукнулися, напевно, так і потрібно було моєму серцю це відчути. І я пішла навчатися. І це був от один із таких трансформаційних моментів в моєму житті, коли я змогла всі свої оці проблеми трансформувати в щось прекрасне, да, в проекти. Оці свої проекти. Проект. Тобто, отак я так розумію, що так. Якраз проект, воно не просто так лежало поряд, так. Тому що це символ, так? Так. Розкажи про це, що це означає? От так, завдяки тому, що я арт-терапії змогла вивільнити всі свої негаразди, всі свої негативні емоції. Але негативні емоції – це теж добре, і вони мають бути. Просто ми маємо ними вчасно вміти володіти ними, так, і розуміти, що з ними робити, як їх переводити в правильне для нас русло. І от я справилася. І змогла створити проєкт і благодійний фонд, і наш логотипчик – це фіолетове сердечко з відбитками ніжок, що кожна людина, незважаючи, чи вона прийшла передчасно в цей світ, так, в це життя, вона завжди залишає свої сліди у серці цього світу. Фіолетовий колір. А фіолетовий колір, бо я бачу, він, що він так, багато де присутній. Присутній, це дуже символічно, вибраний міжнародними
організаціями світовими для привернення уваги до передчасних пологів до народження наших діток поспішальчиків, їх ще так лагідно називають. От і тому це все так об'єдналося і дуже стало для мене символічно, що фіолетовий колір, який ми розказуємо, незважаючи, чи ти поспішальчик, чи ти просто прийшов в це життя, ти завжди можеш зробити щось більше і залишиш собі. Взагалі ви цю тему піднімаєте. Я думаю, що багато людей взагалі не в курсі, що є така проблема, і що ці сім'ї самотужки, в принципі, справляються так із цим. Так, в більшості так. Держава, ну, частково, звичайно, допомагає, є програми вже, так, і реформа ніби цьому спонукає. От, але все одно більшість лишається на плечах батьків і цих самих діток, тому що вони мають боротися, вони мають вміти виборювати право на своє життя в цьому світі. От про цю боротьбу, так, ми говорили про це в сюжеті, про те, що дуже багато доводиться сім'ї проходити і фінансово, і морально, і що часто не витримують цього натиску сім'ї. Так. А що дозволило вашій сім'ї встояти? Я думаю, віра. Віра в нашу Анну. І віра один одному, ми просто довіряли. Це був надскладний і в стосунках з чоловіком період, так, тому що ми фактично не були як чоловік з жінкою, як подружжя разом, тому що не до цього було так. Все йде на задній план. На так? план, і знову ж таки, більшість чоловіків і жінок і не витримують цього, так, а це є надважливо. Жінка має бути з чоловіком, у них має бути свій союз, своя історія, розумієте? І це, ну, дуже важливо. Я думаю, що нам допомогла все-таки віра і довіра один одному. І ми втримались. Хоча було дуже надскладно. А як чоловік сприйняв ідею про створення центру? Він підтримував мене у всьому. Все, що тут зараз створено, іграшки, логотип, це все мої ідеї, але я завжди радилась з ним. Угу. От, він допомагав, там якісь носив корективи свої, я дослухалася. Проєкт створювала я десь біля півтора року. Да? Тобто спочатку це були просто ідеї, а потім вже коли на річному курсі арт-терапії я змогла все це структурувати, тобто я вивільнилася, стала незалежною такою всередині себе, да, з крилами. От. І все почала швиденько структурувати, записувати. І кожного дня давала собі завдання і виконувала це завдання. Там створити логотип, так, з тим там зізвонитися, з дизайнером обговорити, підібрати кольори. І, звичайно, що чоловік приймав в цьому участь. Він завжди вірив і вірив в мою ідею. Навіть більше ніколи, ніж я сама. Як звати чоловіка? Ігор. Ігор. Ігор зараз бачить, ну, він відмічає якось, що ти змінилась, от, що є якісь зрушення. Це був взагалі такий... Пишається тобою? Так, він дуже пишається. І був такий один момент, це теж було не так давно, може біля місяця час пройшов. І я збиралася, це була неділя, на нашу зустріч з мамами-поспішайками. Анна відвідує всі зі мною зустрічі. От, і ми ж збираємо ці наші пакети з фарбами, з пензликами, з папір. От, і він так сидить, дивиться на мене і каже, це такі слова, які, ну, назавжди залишаться зі мною. Говорить, я зараз на тебе дивлюся, і я розумію, наскільки це твоє. Ну, наскільки я тебе бачу, той, якою ти реально є. І це просто, ой, це дуже важливо, коли він чоловіка теж тебе наново розкрив. Розкрив з іншої сторони, і в нього пізнав тебе справжню, і в нього прийшло прийняття мене такою, як я є. Розумієте, це надважливо. Хочу звернутись до Ігор, так? Ігор, так. До Ігоря. Дуже вам дякую, що ви підтримали дружину, тому що подарували Києву такий прекрасний центр, який дійсно щиро допомагає і через творчість реабілітує, зцілює цих жінок, цих діток. Це дуже класно. Дякую вам. У нас ще залишилися оці, це лялечки. Ми так заявили цю тему в сюжеті. Але ми там не сказали про те, що ці майстри, яких
по факту ти їх підтримуєш, так? Так, тому що так, їм так, важко так. реалізовуватись. Хто вони такі ці майстри? Ну, знову ж таки, случайності бувають не случайні, так? Випадковості. Я якось побачила рекламку виставок різних там товарів хедменту і вирішила відвідати. От. І мене дуже надихнули ці наші виставки, і я почала знайомитись з багатьма майстрами, з їхньою творчістю. І щось відчула особливо, коли почала доторкатися до їхніх шедеврів, їхніх витворів мистецтва. І я зрозуміла, що можна також якось з цього взяти і щось благодійне і корисне для інших. От, також мені зустрілися прекрасні, теж були жінки, але вони, на жаль, не можуть працювати з станом здоров'я. І це були, наприклад, їх єдиний вид доходу, да, джерело доходу. Тобто тут теж є соціальна складова. Так, так, що ми можемо і брати в них товари, і допомагати їм монетизувати їхню працю, і тим самим невеличкий там прибуточок спрямовувати на підтримку наших поспішальників і нашого центру. Можна було для крамниці взяти будь-який товар. Так? Мене завжди запитують, чому товар саме ручної роботи. Так? Можливо, він не так там користується попитом, як і інші товари. Та? От. Але я завжди знала, що і знаю, і вірю, що все, що йде від серця, йде від людини, це завжди буде популярним. Ну, я можу сказати ще від себе такий момент. От коли тримаєш в руці, це виглядає дуже якісно. Так, тобто так. вони дуже такі, ну, на високому рівні. Рівні, так. Дуже на високому рівні. Тобто таким чином ти теж сприяєш розвитку українського руху хендмейду, ручну роботу. Так, тому що це ж творчість, це мистецтво, спробуй таке зробити, в принципі. Але залишається питання, Юлічка, ти не маєш з цього ніякий корисливий зиск. Ти не заробляєш на цьому. Для чого? От що тобою рухає найбільше? Зрозуміло, що був свій досвід, своя терапія, але що там ще за що там є всередині? Зазвичай людина шукає якийсь зиск. Ми так влаштовані. Ну, я просто відчуваю себе щасливо, коли я це роблю. Напевно, в цьому саме найбільше. Я відчуваю себе тим, ким я є. Я працювала, дуже пішла рано працювати і ніколи не була фінансово там обділена. Я завжди могла заробити, була самостійною людиною. Але там я втрачалася, там я губилася і не розуміла, хто я, що я і навіщо це все. А це робить мене живою. Ой, а оці дітки, які до вас в студію, так, ходять? Тобто ще й виходить постійно поспішальчики, так. Розкажи трошки більше про поспішальчиків, так? От таке слово класне, дуже, дуже лагідне. Поспішали прийти у цей світ. З якими здебільшого проблемами зіштовхуються мами, мається на увазі в плані здоров'я дитини? Бо ми в загальному сказали про це, але от які труднощі, що от щоб ті, хто, можливо, захочуть доєднатися, так, щоб вони розуміли, що купуючи там цю ляльку, так, що це за дітки? Ну, в більшості це дітки можуть і відставати в розвитку, угу. так, і фізичному розвитку, і в психологічному, так. От, також часто бувають діток і дитячий церебральний параліч. Та? Ну, дуже багато таких наслідуючих може бути хвороб, тому що, ну, на жаль, не всіх діток вдається так поставити там, і зробити 100% здоровими і медиками. І це шалені кошти. Тобто, це дуже. Да, більшість тому, і це один із факторів, я хочу сказати, один із найбільших факторів, які також через це і сім'ї розходяться, тому що це, ну, нереально страшні суми, я навіть їх не хочу називати. От, і фінансова складова, ну, дуже важлива, і вона стає такою основною.
От, тому що потрібно завжди постійно діткам і масажі робити, і різні медикаменти, медикаментозне лікування, і розвиваючі різні напрямки. Тому і все це лягає на плечі вже батьків. А за ці 2,5 місяці ви ж відстежуєте, так? Робите якийсь скринінг в плані результатів. От як арт-терапевт, як фахівець сертифікований, які можна зробити висновок? Чи це ще зарано, за 2,5 місяці? Ні, вже не зарано. Є результати, Є результати. Я з більшості зараз в своєму центрі сімейному, я працюю більше з дітками, так? От, і можу сказати точно, що вони стають впевнені в собі. А вони стають, от вони прийшли до нас в центр, да, вони спочатку такі насторожені були. Ну, це нормально для напевно, дітей. Соціалізація, адаптація. Так? Зараз вони нас там арт-терапевтів обнімають. Так? Я бачила, підбігають і постійно обнімаються. Так. І ну, мамам тяжче побачити результати. Це нормально. Я теж дуже довго часу не бачила результатів по своїй донечці, поки не стала займатися іншими справами хорошими. Ну, я знову ж таки хочу сказати, от арт-терапія стала причиною для інших людей, да, роблю щасливими. І я побачила свою дитину зовсім з іншого ракурсу. Анна, по-перше, дуже гарно почала грати на піаніно. Вона дуже почала цікавитись мистецтвом. Вона малює кожного ранку. Я просто цих відео, їх стільки, фото, ми постійно бабусі відправляємо фотозвіт. Коли я звільнилася сама, да, і трішки повірила, да, в себе, і вона стала вірити в себе, вона стала більш самостійною. Вона, у неї творчість просто буяє. Да. У нас цей папір кожного ранку по 2-3 листочка, фарба закінчується швидко, олівці, мама там підточи мені олівець, і вона стала іншою. Вона просто настільки стала розкритою, тому що у мене, як мама, пішло в першу чергу прийняття її, такою, якою вона є. І в неї просто пішов такий потік. І тому в центрі, коли я працюю з дітьми, так, я теж бачу їхні зміни. І моїм завданням було, першочерговим, щоб мами також були в терапії. Тому що коли вони стануть вільними, а дуже часто мами, ну, взагалі батьки і рідні не приймають своїх дітей такими, якими вони є, з якими своїми особливостями. І ну, це реально є так. І вони вивільняються, в них народжується оцей їхній внутрішній стан такої наповненості, легкості. І вони дають змогу, вони відпускають від себе дітей, немає цього тотального контролю. Мені здається, що у багатьох людей, які потрапляють в складні життєві обставини, зароджується почуття образи на життя, на Бога, хто у що вірить, так? Що... На Всесвіт. На Всесвіт, так. Чому це зі мною? Я на це не заслуговую. Чому у сусіда трава зеленіша у дворі? У тебе нема цієї образи? Ні. А була чи ні? Да, у мене був, особливо коли я покидала стіни роддому, а Анна залишалась там. Це був дуже складний момент, коли ти їдеш сама в машині, повертаєшся додому без дитини, от там були найбільші образи. Але потім я задалася одним класним питанням. Ну, для чогось це мені потрібно було. Не за що, а для чого. І поступово, от я знову ж таки, я спостерігала постійно за дитиною, от зі сторони просто інколи спостерігала і шукала там відповіді. А відповіді завжди є. Вони в нас завжди є, і їх безліч. Тільки ну і ми обов'язково прийдемо. Ну ця ж наша впертість, ця стіна, претензії до світу, до всього. І от відповідь на всі питання, так?
Я вивчилась, я сертифікований арт-терапевт, я бачу результати в інших дітках, я допомагаю, я служу іншим таким сім'ям. І завдяки цьому я змогла побачити свою Анну щасливою дитиною. Без... І не просто, не... у неї з'явилась навіть якась місія. Якби не ця дитина, така би кількість дітей зараз би... Навколо б мене взагалі я ніколи про таке не уявляла, що я зможу навколо себе об'єднати жінок, мам, дітей. Про це навіть думки ніколи такої не було. От. А зараз ці діти, ці мами, ми всі разом, ми підтримуємо одна одна, ми обмінюємося досвідом. Але основна моя задача, щоб вони зрозуміли, що вони прекрасні, що вони жінки і в першу чергу особистості. І коли ми знаємо, я зранку встаю, я чітко знаю свою потребу, що я відчуваю, які мої зараз емоції, чим я хочу наповнити цей день. Чітко знаю, що я хочу тут і зараз, там, випити кави. Коли ти розумієш, хто є ти, твій світ міняється, і ти вже зовсім по-іншому. Бачиш навколо себе світ. Там нема претензій. Ти бачиш всюди тільки ресурс і розумієш, якщо щось тобі постукалось, бери для цього. А для чого воно до мене стукається? Це було дуже потужно. От і такий теплий, щирий ефір вийшов. Я впевнена, що це не просто так, це потрібно для когось. Я свої інсайти теж сьогодні отримала. Дуже дякую тобі за це. Дякую вам. Це прекрасно. І от... Я навіть не знаю, що тобі бажати. Ти навчила себе чути, навчилась так. Найголовніше, правильно, відповіді всі всередині. Всередині. Знаєш, що я тобі хочу побажати? Не вигоріти. А якщо будеш вигорати, то справлятися із цим. Ну, я думаю, що так, як ти займаєшся арт-терапією, а ми сьогодні з вами впевнилися, що виявляється, мистецтво зцілює, лікує. І, відповідно, я давно про це підозрювала, що люди, які займаються творчістю, вони здоровіші. Тобто, наскільки це важливо, коли людина навіть, можливо, займається чимось геть іншим, але знаходить час на себе, на творчість, дозволяє собі повернутися десь, можливо, у стан дитинства, коли ми не оцінюємо себе, коли ми такі, які є, і коли ми можемо робити те, що нам відгукується, просто на якихось інстинктах, можливо, чи щось типу того. Дякую тобі, що про це сьогодні сказала, це дуже класно, я думаю, що це буде гарний приклад для багатьох людей. Дякую вам за запрошення, дякую. Я вірю усім серцем, що це все не просто так, і що ми нашим сердечком достукаємося до кожного сердечка. Хочу сказати ще таку річ на останок. Якщо ви не почнете звертати на себе увагу, життя все одно вас почне стукати по голові. Чи то хворобами, чи то складними ситуаціями. Тому краще цього не треба цього чекати. Просто зараз виключайте телевізор і запитайте себе, чи я зараз знаходжуся в тому місці, де я хочу бути, чи я зараз роблю те, що я хочу, чи я хочу бути десь в іншому місці і робити геть інші речі. Задайте собі це питання і дозвольте нарешті собі бути тим, ким ви хочете. Гарного вечора. Па-па.